деревенькі були. Давненько ми і знімали нічого, але у нас сьогодні 19 марта, ми вийшли в міста, де можуть бути сморчкові шапочки. І от вони, перші гриби нашого весеннього сезону. Тільки починають прикльовуватися із опавшої листви прошлогодній. Це сморчкова шапочка номер 1. Це сморчкова шапочка номер 2. Так, ну це якби на сьогодні достатньо для нашого відео. Тобто ми бачимо, що март в наших широтах не мертвий сезон, а якби в початку місяця ще фламуліни, а вже під кінець, в третій декаді, вже починаються шапочки. Так що, друзі, ми і збираємо гриби з'їдобні круглий год, не в супермаркетах, а в лісу. Кому цікаво те, що ми робимо, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Завжди з вами ваш друг, любитель грибов.